5 вантажівок гуманітарної допомоги відправив уряд Угорщини до України через пункт пропуску «Загонь». Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив прем'єр-міністр Віктор Орбан. Ми перебуваємо в Загоні на кордоні з Україною. Ми щойно відправили черговий конвой вантажівок з гуманітарною допомогою. 5 вантажівок везуть продукти харчування, дитячі засоби, медикаменти, матеріали для перев'язки ран. Ми маємо турбуватися не лише про тих, хто втік від війни, маємо допомогти і тим, хто залишився на Закарпатті та по той бік перевалу. Ця гуманітарна допомога прямує туди. У пункті пропуску Бараваш я ознайомився із роботою Центру допомоги біженцям. Там наші поліцейські та управлінці теж напружено працюють. Угорці чудові. Я побачив протягом минулих 3 днів фантастичне об'єднання зусиль поліцейських, працівників служби з надзвичайних ситуацій, громадських та церковних організацій, органів місцевого самоврядування, на чиї плечі в першу чергу ліг тягар після початку війни, і вони гідно з ним впоралися. Ми підсилимо ці пункти пропуску. Є всі шанси на те, що в найближчі тижні ми зможемо на такому ж високому рівні продовжувати роботу. Ще раз усім дякую.